Зараз її навчальні класи порожні, бо у її маленьких відвідувачів канікули. Проте вона знову запрацює у перший день знань. Харківський міський голова Ігор Терехов показав приміщення метро школи делегації ЮНІСЕФ. Радоначальник розповів, як виникла ідея створення такого навчального простору, які умови зроблені для комфортного перебування дітей, і як спершу сприйняли ідею метро школи батьки дітей. Спочатку з такою певною недовірою батьки ставилися. Я об'їхав всі райони міста, спілкувався з батьківським комітетом. Ну, всі казали, ну, побачимо. А потім, коли ми розпочали заняття, 1 вересня було приблизно 700-800 учнів. Минулого року 1 вересня, Тобто ви провели тут повний рік навчальний? Ну, that was in the beginning. 700 було спочатку. Це початок. That was in the beginning. А потім ми були вимушені ще облаштовувати, бо був такий попит, що не було жодного вільного місця. І закінчували ми навчальний рік приблизно біля 3000. Але це катастрофічно не було спочатку. Це тут чи ще? Ми маємо 5 стейшнів. Five stations. І зараз потрібно ще одну. Крім цього, ми побудували справжню школу під землею. 5 місяців пройшлося це робити. Навчається 450 учнів в одну зміну, в дві зміни навчається 900. Сьогодні я розпочав будувати ще 3 школи. Всі кошти – діти міського бюджету. В ході зустрічі очільник Харкова та представники ЮНІСЕФ обговорили деталі проведення ремонтних робіт на станції метро імені Масельського, на якій до нового навчального року планують облаштувати ще 4 додаткових класи для навчання близько 500 школярів Немишлянського району. Ігор Терехов подякував дитячому фонду ЮНІСЕФ за постійну підтримку Харкова та, зокрема, фінансову допомогу в перебудові приміщень метрополітену під навчальні класи. Я вперше побачила такі класи у метрополітені, і я вражена тим, як вони функціонують. 5-й рік поспіль, ще з часів ковіду, діти не мають змоги вчитися в нормальних звичних умовах. Тому дуже важливо давати їм можливість навчатися у таких місцях, як це. Ми були на різних локаціях сьогодні і спостерігали за тим, як діти вражені наслідками війни. Особливо їхнє ментальне здоров'я. Все це потребує великих зусиль, насамперед роботи з психологом, для того, щоб допомогти їм. І ми, ЮНІСЕФ, будемо робити все, що в наших силах, підтримати Харків і покращити ситуацію, що склалася. Насправді, ідея дійсно унікальна, ми вражені, і нам є чому повчитися від такого досвіду, який є в Харкові безпосередньо. Ми хочемо, щоб діти і в Україні, і в Харкові мали змогу навчатися в безпечних умовах. І ми сподіваємося, що незабаром це станеться. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.